Січеславська область із обласним центром Дніпро. Бути чи не бути? Можливе, і для багатьох навіть жадане перейменування активно обговорюють у соцмережах. Доходить до антагонізму та взаємних обвинувачень у недостатньому патріотизмі. 24 січня на ім'я президента України надійшла петиція про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Запропонована назва не залишила байдужими жителів Дніпра, а прихильники нововведення зібралися у приміщенні Дніпровської просвіти, щоб обговорити її доцільність. Вивчав походження Січеславщини історик Микола Чабан. Він стверджує, назві 100 років і до її створення причетний Дмитро Яворницький. Також вагомим аргументом «за» він вважає те, що в роки козацтва на території Дніпра та області розмістилися більшість січей. Інша версія походження також є, і пов'язана вона з діячами культури часів лютневої революції 1917 року. Також слово «Січеславщина» фігурує у творах кількох письменників, зокрема Валеріана Підмогильного. Попри достатню кількість інформації про доцільність назви, на зустріч не запросили нікого, хто би міг надати контраргументи. Чому так сталося, активісти не пояснили, адже в своїй правоті абсолютно впевнені. Мета обговорення, кажуть організатори, допомогти людям розібратися, звідки походить назва Січеслав і чому вона є найдоцільнішою. Після того, як ми юридично начебто отримали незалежність в 91-му році, на жаль, 25 років ніхто до цього питання не вертався. Воно залишалося в невеличких національних колах саме міста Дніпра. І завжди про це говорилося, про те, що місто мало другу назву Січеслав серед націоналістів. І завжди, коли, наприклад, ти приїжджав в Київ чи до Львов, і люди говорили, ви Січеслава, типу, да, ми Січеслава. Запитують, чи було офіційне затвердження цієї назви. Не було. Чому? Бо це був період так званої громадянської війни, національних визвольних змагань. Влада змінювалась тут калейдоскопічно, десятки разів, тому абсолютно одна влада все одно б не визнала постанов інших. Але процеси ці рухалися. Наприклад, 100 років тому при гетьмані Катерининська залізниця була перейменована в Запорізьку залізницю. Тобто режим, який хоч трошки тривав довго, встигав дещо зробити.